А в Ужгороді суд заарештував підполковника митної служби. Посадовець вимагав хабарів у підприємців за ввезення товарів в Україну без розмитнення. Обвинувачення заявляє, в такий спосіб митник нажив чималі статки. Тому просили про велику заставу. Чи дослухався суд, розкажуть мої колеги. Це оперативне відео. Поліцейські затримують начальника зміни митного поста Вилок. Щойно той отримав 400 доларів хабаря. Наявне світіння. Володимир Гладенець, так звуть митника, вимагав гроші від підприємця за ввезення авто без розмитнення, кажуть правоохоронці. Після затримання обшуки провели і в нього вдома. В даної особи, працівника митниці, є депозитні рахунки в іноземній валюті і вітчизняній валюті, в іноземних банках і в українських банках. Загальна сума, якщо підбити всі депозитні рахунки на дану особу і членів її сім'ї, вона сягає близько 700 тисяч євро. Володимиру Гладенцю 50, у митниці з 89-го року. Ось його будинок. На околиці Ужгорода у престижному районі. Тут під час обшуку правоохоронці знайшли паспорт громадянина Угорщини, виписаний на ім'я Гладенця. Напередодні підозрюваному обирали запобіжний захід. Той заявив, його підставили. Ви маєте таку суму грошей? Ні, я просто був поручителем, щоб людина не їхала. І на мене. Все, більше нічого. Які кошти? Що ви говорите? Які кошти? Паспорт угорський. Будь ласка, не знімайте. Да? Дайте спокійно. Добре? Прокуратура вимагала залишити затриманого під вартою. Якщо ж суд вирішить відпустити під заставу, сума має бути пристойною. 3 368 000 гривень. Олександр Пересоляк – громадський активіст. Він дослідив декларацію митника. Каже, той живе зовсім не за зарплатними мірками. Дві іномарки коштовні. По-друге, це будинок 300 метрів квадратний, який коштує декілька сот тисяч доларів. Суд залишив Гладенця під вартою з можливістю внести заставу. Суму призначили начебто й немалу – 1 100 000 гривень. Але для підозрюваного вона цілком підйомна, вважають активісти. А ось адвокати збираються подавати апеляцію. Інна Томіна, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.